Теплий сезон – це не тільки сонячні дні, але ще й активізація кліщів. Ці павукоподібні істоти несуть загрозу як для людей, так і для чотирилапих. Якщо людина ще може себе оглянути самостійно, то кліщ на собаці може залишитися непоміченим. Під час прогулянок старатися не йти, знову ж, де чагарники якісь, де дуже висока трава, не покошена. Крім того, обробки регулярні. Наразі є хороші препарати у виді таблеток, задаються там різні варіації і по вартості, і по дії, ну, тобто тривалості, вірніше, дії. Є такі, що на 3 місяці, є такі, що на місяць діють. Якщо регулярно обробляти, то проблем не буде. Профілактика захисту тварин є як внутрішня, так і зовнішня. Зовнішні – капельки, спреї, ошейнички. Допустимо, якщо брати така, ну, не фірма, а ошейник називається «Форесто», то його достатньо буде просто самого одягнути, і він там пише 8 місяців захисту, значить він буде 100% 8 місяців захищати, при умові, що його правильно носити. Тобто ошейник має бути проти блошини і проти кліщовий, ну то 2 в 1, скажімо так, повинен бути правильно одягнутий, тобто 2 пальці між шиєю і ошейником досить тісно. Це для того, щоб був максимальний контакт зі шкірою, для того, щоб, ну, ефект від препарату, який знаходиться на ошейнику. Крім того, інструкцію рідко люди читають. Там його необхідно раз на, допустимо, 2-3 тижні знімати з собачки, розтягувати. Там зверху появляється пудра в основному, і обратно одягати. Для того, щоб, ну, знову активізувати ті речовини. Активність кліща проявляється в теплу пору року, коли температура за вікном піднімається вище 0. Кліщі є переносниками таких захворювань, як піроплазмоз або бабезіоз, і також бореліоз і енцефаліт. Ну, це для людей небезпечно. Називають, кліщ вкусив, то він вприснув того паразита, якщо він буде носієм того паразита, допустимо, якщо за бабезію говоримо, та ви з тим нічого не зробите, то потрібно звертатися до лікаря. Кожної весни лікарі ветеринарної медицини нагадують про необхідність захистити своїх домашніх улюбленців від кліщів. Але багато власників забувають про цей відповідальний крок, згадуючи про проблему тільки тоді, коли кліщ уже вкусив домашню тварину. Симптоми – це буде відмова від корму, в'ялість може бути, може тваринка не хотіти вставати на лапки, але це буде пов'язано з високою температурою. Там є ще різні форми цієї перебігу цієї хвороби. Гостра, це буквально за 2-3 дні. Якщо не звертатися до лікаря, то пасик може загинути. Обов'язково оглядайте собаку чи кота після прогулянок, оскільки 100% захисту від кліщів немає. Якщо тваринка спить з вами на одній подушці, то обов'язково переглядати, тому що, знову ж таки, енцефаліт, хвороба Лайма, є небезпечна для людини. І тут симптоми там схожі приблизно як застудні, і можна не завжди вчасно зреагувати на це все. Потім важче лікувати енцефаліт. При вчасному зверненні в основному достатньо симптоматичне, плюс специфічне, ну це от піростоп або азетин, і це лікування буде тривати, допустимо, ну може 2 чи 3 на прийом прийти, просто поколотися симптоматично, а далі вже таблеточками ліквідовуються наслідки там для печінки, для нирок і так далі. Але якщо запущена форма, то капельниця і невідомо, чи тваринка зможе вижити після того, тому що там розкладається кров, жовтяниця, ну, тобто відмова нирки, страждають печінка, і це може закінчитися не так добре. Якщо ж ви все-таки потрапили у неприємну ситуацію і виявили на тілі тварини кліща, можете спробувати ізолювати його самостійно. Кліща правильно просто викручувати. Він має ніби такі лопасті, якими, ну, залізає в шкіру. Якщо їх викрутити, то вони ніби складаються, і, ну, тоді ви повністю його зможете витягнути. А якщо його виривати, то там голова може залишитися, її ще потім діставати доведеться. Чим це небезпечно? Може місцево бути, ну, як загноєння, ранка, інфекція. Для профілактики кліщових інфекцій регулярно обробляйте ваших тваринок для убезпечення і вашої тваринки, ну, тобто песика, і вас самих. Підчепити паразита можна в лісах, лісопосадках, на садово-городніх ділянках, на газонах. Кліщі є переносниками різних інфекцій, якими можуть заразитися як тварини, так і люди.